Кошенята, попліткуємо, говоримо про лицемірних блядон, це Огнєвіч на дні, Саніна і Пінтерест, Ніколь Шерзінгер, Малороска, Лактіонова та Черков. Мощуйтесь зручніше, набирайте чай, каву, а ми не витрачаємо час даремно, розпочинаємо пліткувати. Зовсім нещодавно я вихваляв Злату Огнєвіч і казав, яка вона молодчинка, що підіймає тему російської музики в українському інформпросторі. Вона намагається з цим боротися. І тут великі питання до якостей, людських якостей Злати Огнєвіч. Адже на днях вона в своєму інстаграм-сторіс публікує наступну афішу «Київ. Основний інстинкт». Значить, публікує, хто продюсер цього спектаклю. МЦКМ «Жовтневий палац», дивовижна публіка, «Київ, дякую вам», відмічає тут акторський склад, режисера і Тараса Цимбалюка, того самого, який говорить українською мовою, в своїх інтерв'ю гучно заявляє про важливість українізації, української музики, відмови від усього російського, а в цей же момент тусується зі спірними блогерами, зі спірною репутацією під російську музику. І тут, Злато, в мене дещо не вкладається. Тобто ти їдеш в тур з актором, якого засудила майже вся країна за лицемірство. Ти борешся проти російської музики в українському інформаційному просторі і взагалі в українських головах, українських слухачів. При цьому ти заступаєшся і підтримуєш людину, яка лицемірно слухає російське. Отже, що говорить Злата? Хочу сказати шановним хейтерам, що не ту людину вони обрали для хейту та образ. Вже точно Тарас не заслуговує і сотої частки тих слів, лайна і бруду, які ви вивалили на нього за ці дні. Це точно не та людина. Тарас Цимбалюк робить безліч добрих справ, допомагає військовим і всім своїм життям і позицією доводить, що справжні патріоти любить Україну. Пише Злата в своєму інстаграмі. Тобто, так, Злато, зачекай. Допомагати військовим і взагалі робити добрі справи під час повномасштабного вторгнення – це обов'язок кожної свідомої людини. Це перший момент. Другий момент. Так як так виходить? Тарас кожним своїм кроком доводить, що він суперукраїнець. При цьому ми бачимо абсолютно іншу картинку, яка не вкладається в парадигму того образу, який намагається своєму глядачеві транслювати Тарас. Не відчуваєш ти якесь певне лицемірство, Злато? Тому що з твого боку я зараз відчуваю, на превеликий жаль, лицемірство і повинен забрати свої слова назад, похваливши, підтримавши Злату. Молодець, вона бореться проти російської музики в українському інформаційному просторі, от тільки підтримує ту людину, яка слухає російське. Просто взриваються мізки від... Я навіть не знаю, які підбирати слова. Тому хочу послухати думку наших глядачів. Будь ласка, напишіть, що ви з цього приводу думаєте. Це просто жесть. Тому, Злато, лицемірно виходить і не чесно з твого боку. Друзі, з вас обов'язково вподобайка, підписка, коментар для просування цього ролику. Я нагадую, кому що відомо, надсилайте в дірект мого інстаграму. Ви залишитесь анонімними, а ми зможемо додати штрих до портрету тієї чи іншої особистості. Не відходячи далеко від каси лицемірів, перейдемо до Юлії Саніної, а точніше до її чоловіка Вала Бибко. Справа в тому, що Юлія Саніна вже розпочинає свою сольну кар'єру, зробивши перші кроки в соціальних мережах, створивши свої сольні сторінки, а значить свій сольний плейліст на Spotify та інших стрімінгових сервісах. При цьому, якщо ви хочете дізнатися, як будуть виглядати майбутні музичні відео та образи Юлії Саніної саме в сольній кар'єрі, достатньо перейти на Pinterest-профіль Вала Бибко, її чоловіка. І якби не наш пост, в Телеграмі, його профайл залишався би доступним і відкритим. Але після того, як я написав в Телеграмі, Бибко наступним же кроком відразу закриває профіль і робить його приватним. А що я написав? А написав я наступне.
Юльчик, твій бабко Додік. Якщо хочете дізнатися, як виглядатиме візуал сольної кар'єри Саніної, зайдіть в Pinterest-профіль її чоловіка. Юль, як в тебе з інтелектом? Ваше сімейство – хронічні лицеміри, у яких дупа скоро трісне від сидіння на стільцях в режимі пристосуванці. Заробляй гроші, поки можеш. В Іспанії, як і в Європі, ви нікому не будете потрібні. Бридка дама з мужиком-лобзиком. І ніяк інакше. Мені навіть немає чого додати. Значить, після цього посту Бебко закриває доступ до свого профілю, робить його повністю приватним. Але, зайшовши в інстаграм Бебко, пана Бебко, ви можете теж підписатися в нашу телеграм-спільноту, яка є невід'ємною частиною пліткового життя, посилання в описі та в закріплених. Там в мене усі скріни, на кого підписаний Бебко. А там відсотків 30 його підписок складаються з будинок в Іспанії, як зробити ремонт, дешева нерухомість Європі, нерухомість в Італії і так далі, і так далі, і так далі. Тобто, Юлія Саніна зараз такий засланий козачок, яка повинна заробляти бабло, аби втілити в життя мрію Вала Бебко мати нерухомість в Іспанії. В цьому немає нічого кримінального. Кожна людина має право обирати, де вона хоче жити, як саме хоче жити. Але Юля під гаслами цього патріотизму, коли вона каже в Європі, що ми вам привезли шматочок України, так а як ви привезли шматочок України, якщо увесь твій чоловічий склад знаходиться, Юлю, знаходиться в Європі, навіть твій піарник. Усі чоловіки гурту The Hard Kiss там, за кордоном. І тільки Юля повернулася для того, щоб заробити гроші, заробити ваші гривні, які вам даються складно, і потім виїхати. Все. Вона не планує тут будувати своє життя, своє майбутнє. Її, судячи з усього, не дуже цікавить Україна і проблеми українського суспільства. Її цікавить заробіток. І в цьому є лицемірство. Тому що коли ви йдете на концерт The Hard Kiss, ви проплачуєте, по суті, її найкраще життя з чоловіком, яке вони проживатимуть і вже проживають у Європі. От про що йде мова. Треба трішки вдуматись, проаналізувати, вдуматись в ту суть і зрозуміти, що ж, бляха-муха, не так. Тому, Юлю, коли Вал закриває свій профіль, це ж нічого не змінює. Інтернет усе пам'ятає. А ще рівно 8 років тому ВКонтакті 3 березня 2014 року був такий романтичний, патріотичний, теплий пост. «Очень люблю свій город, Київ, вечір, дом, чай», пише Валерій Бебко. А рівно через 10 років він вже обожнює свій город, вечір, дом, чай, десь в Європі. От і робіть висновки. Ось про що цей кейс. Кір'янова потрібно звільнити, Юлю. В тебе піар зараз працює на найнижчому рівні. Ви не вмієте дискутувати, ви не вмієте відстоювати свою позицію. Все, що ви вмієте, блокувати, ігнорувати, закривати свої профілі. Ну, а коли ти це робиш, є що приховувати, є чого боятися. До того ж, у Бебка в Пінтересті теж вистачає референсів по іспанським будиночкам. Ми вже постили раніше його Пінтерест. Все є. Вал, ми все пам'ятаємо. Тому ви лицеміри. Для більшості українців рано чи пізно ви станете тотальним розчаруванням. Це вже відбувається. І, можливо, кар'єра Юлії Саніної, як сольної співачки, так і не зародиться через те, що такі кроки і дії вбивають абсолютніший кредит довіри. І скажіть, що я тут не правий. Тож давайте подискутуємо, давайте обговоримо цей кейс, тому що він дуже неоднозначний, резонансний, і поки що у суспільства немає чіткої однієї думки. Те ж саме я можу сказати про Ніколь Шерзінгер. Завдяки нашим кошенятам я проаналізував трішки і хочу просто зачитати свої думки. Цікаве спостереження від наших кошенят. Світова зірка Ніколь Шерзінгер, колишня солістка The Pussycat Dolls, в 2017 році пишається своїм українським корінням, викладаючи відповідну світлину в Інстаграмі. Ніколь Шерзінгер у 2018 році вже має російське коріння. Ніколь Шерзінгер в 2022 році мовчить про війну Росії проти України. І вишенкою на торті залишається наступний факт.
Ніколь Шерзінгер в липні 2024 року записує дует з Еміном Агаларовим, азербайджанським мультимільярдером. Це ті, які будували Москов-Сіті і не тільки. Ну, це імперія, просто імперія мільярдерів. І знаходить втіху в обіймах путіністів у вигляді Ані Лорак. Так-так, Ані Лорак, вам не почулось. Тому, ви знаєте, мене це, чесно кажучи, не дивує. Я просто не розумію, як це відбувається. Зрозуміла справа? Давайте так, почекайте. Зараз поясню. Значить, ця Мін відбашляв чимало бабла, і це не 1 мільйон доларів за дует з Ніколь. Зрозуміла справа. Вона відпрацьовує контракт. Зрозуміла справа. Вона тусується за Ані Лорак, тому що Емін тусується за Ані Лорак і таскав Ані Лорак. Зрозуміла справа. Але ось цей момент, де ти пишаєшся, що ти українка, маєш українське коріння, і від початку повномасштабного вторгнення жодного поста, жодної світлини, я не знаю, жодної інформаційної підтримки, на відміну від більшості зарубіжних колег, твоїх американських колег, які говорили гучно і говорять про Україну. Вау! Ніколь, лицемірка тисячоліття. Тому таких людей не жаль від слова зовсім, твоя кар'єра не склалася, ти залишилася за бортом світового шоу-бізнесу, тому що ти нікчема. Тому що в тебе бредотний характер, про це вже писало багато різних журналів. І, мабуть, те, що ти маєш сьогодні, ти на це цілковито заслуговуєш. Є така блогерка, господи прости, Крістіна Лакціонова. Крістіночка Лакціонова має 1 мільйон 26 тисяч підписників на Ютубі. Яким чином вона зібрала таку велику аудиторію, гадки не маю, ніколи за нею не слідкував. Крістіна Лакціонова, кажу з акцентом, тому що ну там просто малороска, продовжує рекламувати російські продукти, російські сервіси, російські товари, проживаючи в Києві. Вау! Не можу зрозуміти лише одне, чому нею не зацікавились спецслужби. Ну от, просто риторичне питання, не більше того. Ну, тому що в умовах повномасштабного вторгнення і такі люди живуть в Києві. Такі люди, любітелі руского міра, вони в Києві. І їх дивляться, і в них іде кар'єра повним ходом. Вау! Ще раз кажу, наголошую. Тому що в мене... У мене, знаєте, ось тут ламається в голові мозок і все, що тільки може зламатися. Бракує слів. Тож будете знати, якщо ви на неї підписані, будь ласка, зверніть увагу, що вона рекламує. І не годуйте цю панянку своїми гривнями. Ось так, друзі. Моя думка, про це важливо говорити. Я так вважаю. І на завершення гучний політичний скандал від Atlas Weekend. Значить, флагманський музичний фестиваль в Україні провів черговий фестиваль. Все пройшло супер, зібрали велику кількість грошей на допомогу ЗСУ. Підтримали військових, ніби все супер, все молодці, да? Але виступав, значить, на сцені, всі вже про це чули, всі газети про це написали, пан Черков, це український стендап-комік. І коли він почав говорити про Зеленського, його просто вивели зі сцени, ну, зупинили його дійство, його виступ. Значить, я зараз зачитаю, що пишуть очевидці. Коротко, що сталося. Після крутого виступу на головній сцені Сергія Жадана, весь натовп одразу побіг всередину ТРЦ на виступ онука. Ми трошки затримались, бо якраз на головну сцену вийшли так, Черков, щоб розважити публіку. Сергій Черков почав цитувати репліки нашого Зе з дебатів на стадіоні у 19-му році про кінець епохи бідності, кінець кумівства, швидке завершення війни і так далі. Без оціночних суджень чи жартів, просто цитати. Ми не до кінця зрозуміли саму суть перформансу, бо Сергія попросили зі сцени, забравши мікрофон. Та невелика публіка, яка там зібралась, звісно, дуже обурилась і почала вимагати пояснень. Натомість вийшов один з ведучих, сказав, що тепер він партнер, так, щось там не зрозумів я, по сцені і почав розігрувати якісь лоти.
ми трішки офігіли від такої свободи слова в лапках, навіть запереживали за Сергія, але, схоже, ситуація розрулилась, хоч і невеликий осад залишився. Надіюсь, висновки будуть зроблені, і це дійсно хтось самовільно перестарався з цензурою. А це не позиція фестивалю, що, в принципі, і відображено в пості. Атлас вибачився, окей, молодці. Але в мене питання наступне. Хто ж це такий рандомний вирішив перевищити свої повноваження і без сигналу зверху просто піти і перервати виступ людини? Що це за цензура? Що це за самовільні дії? Я в це не вірю. Ну, особисто моя думка, я в це не вірю. Скоріше за все, дали команду зверху, але про це Атлас не буде говорити. Це мої здогадки, знову ж таки. Потім, від колег-журналістів, що я чув? Колег-журналістів підпускали до сцени тільки в тому випадку, якщо ти напишеш хороший відгук про Атлас Вікенд. Вау! Атлас, молодці! Мене зі мною зв'язувались представники Атласу, дехто мене там звинуватив, який я тварська тіна і так далі, і це мені не звикати. Також мені вислали повністю розворот зборів, все, що було зроблено. Знову ж таки, ми зараз розглядаємо не в соціальному контексті Atlas Weekend, що вони зробили хорошого. Зараз усі заходи відбуваються в контексті зборів для Збройних сил України. Молодці, тут до Атласу питань немає. У мене все одно залишається певний осад, звідки і від кого пішла така цензура на Атласі. Не дай Боже, ви скажете щось не так про президента, який побудував, по суті, свою кар'єру на тому, що висміював усі діючі влади в Україні. А чим він тоді відрізняється від інших? Ну, що це за синдром? Будь ласка. Я не розумію, ну чесно. Окей, але не про це зараз мова. От хто дав цю команду зверху, про що Атлас в жодному випадку не скаже. Не вірю я в самовільну таку цензуровану штуку, маркер моралі, що співробітник просто від себе вийшов і перервав виступ коміка. Це перше. І друге, що це за фігня? Ми вас пустимо до сцени, якщо ви напишете гарний відгук про Атлас. Серйозно? Ну, мені журналісти, які були присутні, розповідали такі моменти. Вау! Тобто Атлас, з одного боку, це про благодійні справи, це молодці, але з іншого боку, дуже цікаво за вами спостерігати, тому що, я так розумію, Атлас, як і Нацвідбір Євробачення, будуть завжди проходити зі скандалами, бо там у вас вистачає скелетів у шафі. У мене немає інших думок стосовно цього, тому що коли все прозоро, коли все чесно, коли все спокійно, нормально, ну не з'являється такої кількості факапів. З часом дізнаємось, що ви думаєте про це все, як ви ставитесь до такої цензури. О, Боже мій, друзі. Але те, що Атлас вибачились, молодці, і на тому дякую. Хоча б визнали свою помилку. Це важливо. Це важливо. Це неприємно для оргів заходу, але це важливо визнавати свої помилки і вибачатись. Хоч тут зробили все правильно. Такі у нас сьогодні з вами новини та плітки. Друзі, з вас обов'язково вподобайка, підписка, коментар. Ну а я не прощаюсь, кажу до зустрічі у наступному випуску пліток, які виходять кожного дня на цьому каналі. Слава Україні! Разом до перемоги!